Чугуїв одним із перших прийняв удар окупантів. Ще в досвіта 24 лютого 2022-го російська армія вдарила по мікрорайону «Авіатор», що знаходиться поруч із Чугуївським військовим аеродромом. І біля одного з будинків загинув хлопчик. Це перша дитина взагалі в Україні, яка загинула під час повномасштабного вторгнення. Тому ці будинки, да, вони найперші почали відновлюватись. Зараз у Чугуєві йде відновлення двох багатоповерхівок. Ще один будинок, який нині відновлюють, постраждав у грудні 2022-го. Після влучання ракети було зруйновано декілька поверхів. Ми спали з жінкою в цей час. Десь 23-35 був приліт, а ми прийшли до тями десь у першій годині вже. Там балконний блок повністю вилізв у спальні, тому що спальня на той бік виходить. А з цього боку всі вікна були пошкоджені. А зараз от хлопці наші, що будують, їм велика подяка. Задача для будівельників – впоратися із ремонтом якомога більшої кількості квартир до початку опалювального сезону, щоб туди могли повернутися люди. Зараз ми відбудовуємо технічний поверх, проводиться мурування цегляної кладки. Плануємо заміну сантехнічних магістралей та електричної розводки. З п'ятого поверху по другий була заміна перекриття. Конструктивні роботи ми плануємо завершити до кінця серпня місяця. Потім будемо робити фасадні роботи, вікна, двері. А так виглядає амбулаторія в селищі Лісне, яке було під ударами ворога з перших днів Великої війни. Роботи виконують як за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії, так і з місцевого бюджету. Обійдеться відновлення амбулаторії в 9 мільйонів гривень. Прийняти перших пацієнтів планують у кінці жовтня, бо до села вже повернулася тисяча людей, і допомога медиків їм дуже потрібна. Світлана Шекера, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».